В уряді обіцяють стабільність гривні. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. Він запевнив, курс національної валюти лишиться прогнозованим, а втручання головної фінансової установи країни у курсоутворенні буде обмежене. А відповідаючи на запитання щодо вимоги Міжнародного валютного фонду, аби Україна підвищила гнучкість курсу гривні, то урядовець зауважив, допустимий максимум нині вже досягнуто. Відтак хвилюватися українцям чергового коливання валюти не варто. Гарантуємо, що і далі курс буде достатньо прогнозований, зрозумілий. І якщо він буде якось коливатись, то коливатись він буде не так, щоб це могло стурбувати наших громадян. Також Сергій Арбузов запевнив, ніякого введення податку на депозити не запроваджуватимуть, як це зробив уряд Кіпру, оскільки довіра населення до банківської системи в нашій країні почала поновлюватися, і українці на даний час є одним з основних кредиторів держави. Ні Національний банк України, ні правительство серйозно не задумувалося про те, щоб ввести цей налог. На самом деле ми прекрасно розуміємо, що стоїть довіра наших граждан, которые сегодня вкладывают в банковскую систему достаточно большое количество своих средств, своих сбережений. В последнее время все чаще в национальной валюте, что не может не радовать. Вот. И мы понимаем, сколько стоит такое доверие для того, чтобы его потерять. Прокоментував посадовець рішення уряду щодо запровадження мита на імпортні автомобілі. Урядовець певен, це абсолютно цивілізована норма, оскільки таким чином планують реанімувати вітчизняний автопром. Відповідаючи на питання, яким своїм досягненням він пишається, то Сергій Арбузов сказав стабільною економікою, непохитним курсом та низьким рівнем інфляції.